Добрий день. Доброго дня. Юля. Любов'я Числавівна. Дуже приємно. Моя дорогенька, заходьте сюди. Русяві кучері, променисті очі і суто жіночі привітання цілунком. Однак на цьому жіночі фішки завершуються. Ранок понеділка в Наркевицькій об'єднаній громаді розпочинається традиційно з наради. На килимі у голові громади Любові Гули профільні заступники – чоловіки. Вона питає, вони звітують і пропонують. Чи страшно йти до неї на килим на наради? Що скажете? Легко. Чому? Тому що вона розуміє всі об'єми роботи наші, дещо не розуміє, то вникає в наші питання. З нею дуже легко працювати. Працюємо тільки єдиною командою. Це означає, що ми повинні підтримувати один одного і виконувати, бути професіоналами на всіх своїх робочих місцях. Органи місцевого самоврядування пані Люба прийшла із залізниці. 20 років поспіль жінка керувала Наркевицькою станцією. Саме там вона отримала перші уроки самоорганізації і вирішила впровадити цей досвід в життя. У мене був дуже гарний, чудовий колектив, якого я до цієї пори дуже люблю і поважаю. Ну, що ви розуміли, що в мене по всій станції цвіли квіти. У мене було невеличке озеро, по якому лебеді плавали. І це ми самі робили своїми руками. І я от завжди от йшла додому і думала, Господи, невже тут ти можеш щось зробити таке, щоб воно щось було для людей? Після об'єднання і перемоги на виборах виявилося, що мрії дещо відрізняються від реалій. Перше серйозне випробовування пані Любов згадує і досі. Перед новорічний час їй ледь не штурмом довелося брати Кабмін щодо виділення 500 тисяч гривень на комп'ютерне оснащення громади. Невеликий спойлер, усе вдалося. Термін заключення договору, виходить, мав бути 28 грудня. І так шкода, бо ж самі розумієте, школи, бо на той час ми тільки об'єдналися, комп'ютерної техніки немає. І просто якби, якщо 28 грудня, тобто до кінця року, якщо ми ті кошти не використовуємо, держава ці кошти просто від нас мала забрати. Ну, душа болить та серце крається. Я ж віддам цих 500 тисяч назад в державу. Поїхала в область, в департамент, сказав, що це неможливо. Поїхала в Київ, сказав, що це неможливо. Тоді поїхала на нараду до прем'єра, і там так склалося, що ми з ним поспілкувалися. І він каже, я вам поможу. Після того пані Люба впевнена, для неї і її команди не існує неможливого. Головне, аби не заважали. За 5 років господарювання майже кожне село громади має водопровід і вуличне освітлення. Відремонтували школи, створили комунальну пекарню і перукарню. Утім, керівниця зізнається, найбільше роботи ще попереду. Деколи хочеться дуже сильно відпочити. От береш відпустку, от йду відпустку. Пустку, да? День, два, три. От іноді думаєш, Боже, так хочеться відпочити. День, два, три, і далі це невиносимо вдома бути. Можливо, колись підемо на пенсію, будемо сидіти, будемо думати. Ну, на даний момент, поки стільки енергії є, що от хочеться гори перевертати. А ще пані Любов зізнається, жодної гори не перевернула б без підтримки домашніх. Раніше я вдома, сказати, була хазяйка, господиня. Зараз я можу сказати, мене вдома немає. І всі вдома мене підстрають. Вони знають, що я вся на роботі. Стараються мені допомогти, стараються мене не вводити в ці домашні, сказати, справи. Вони все одно знають, що я що вдома, що на роботі, я все рівно на роботі. 13 громад Хмельниччини нині очолюють жінки. Це менше, ніж третина від створених. Для того, аби в місцевому самоврядуванні побільшало жінок в Україні, нині впроваджують національний план дій, оснований на резолюції Ради безпеки ООН 1325. Власне, наша держава вже зробила перший значний крок щодо дотримання балансу статей в управлінні. Новий виборчий кодекс гарантує 40% гендерні квоти. Пані Любов схвалює політику балансу статей і додає, головний козир жінки у витривалості. У нас немає такого слова, як втомилася. Да? У нас цього немає. От нас, якщо є от напрямок, потрібно щось зробити. Нема стомилася. Його просто треба потрібно зробити, і ми працюємо. Чоловіки, я думаю, на це не... Хай я їх не буду обіжати, але я думаю, вони на це не здатні. Юлія Астафурова, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.